Девід Бекхем невдовзі завершить свою спортивну кар'єру, але лишитись без роботи йому не загрожує. Із простого талановитого футболіста він вже давно перетворився на затребуване медійне обличчя. Паралельно з багатомільйонними контрактами з найвідомішими брендами його подальша кар'єра в надійних руках, адже її контролює дружина спортсмена Вікторія. Колишня співачка вже має безліч варіантів щодо занять свого благовірного. Зокрема, вона запропонувала йому долучитись до модної індустрії, яка на сьогодні є пріоритетом серед інтересів Вікі. Так, на думку Вікторії, Девід може створювати чоловічу лінію в рамках її лейблу. За словами друзів пари, жінка не хоче, щоб він сидів удома. Окрім цього, з Бекхема може вийти прекрасний спортивний телекоментатор, упевнена його дружина. Проте, як кажуть друзі-подружжя, Девід не в захваті від ідей Вікторії. Він просто хоче відпочити. А можливо, вся річ в новому захопленні Бекхема? Річ в тому, що футболіст проявляє інтерес до мистецтва фотографії. Маючи великий досвід моделі, тепер він хоче спробувати свої сили по той бік камери. Західні ЗМІ повідомляють, що спортсмен придбав собі першокласне обладнання і почав брати уроки, аби поліпшити рівень своєї майстерності. Якщо вірити журналістам, відколи Девід почав вивчати науку фотомистецтва, він не полишає камери. Він придбав собі кілька спеціальних посібників і годинами намагається вдосконалити свої навички. На своє нове хобі Бекхем не шкодує грошей. Його камерам можуть позаздрити деякі професіонали. Що про це заняття Девіда, думає Вікторія, невідомо.